Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Президент Володимир Зеленський, вибачте, підписав закон номер 6490-д. В ньому йдеться про перезавантаження української митниці. Декілька пунктів, які передбачає цей закон. Прозорий конкурс на посаду голови Держмитслужби за участі міжнародних організацій. Незалежний аудит митних органів. Переатестація всіх працівників. Підвищення зарплат на рівні закону. І також повідомляється про те, що цей закон – це такий структурний маяк від Міжнародного валютного фонду, Світового банку і США, і він розблокує 6 мільярдів доларів допомоги для України. А більше про цей закон розбиратися будемо з нашим наступним експертом. З нами на зв'язку Максим Нефьодов, співзасновник технології прогресу, екс-голова Держмитслужби. Пане Максиме, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Доброго дня! Слава Україні! Ну от знаєте, тут питання ось в чому. Є цей закон 6490-д. Ви людина, яка працювала над тим, щоб реформувати митницю, і вам це не вдалося, то розкажіть, а як цей закон може змінити ситуацію? Ну, дивіться, власне, цей законопроект, який автором якого і там головним спонсором є Ярослав Железняк, він направлений саме на те, аби закрити ті дірки і виправити ті проблеми, з якими стикнулася наша команда на митниці. Умовно кажучи, ми побачили про те, що як тільки ми показуємо результат, всі контрабандисти і корупціонери одразу ж починають вимагати, щоб всіх звільнили, повернули, як було. Окей, значить, тоді робимо в законі вимогу про те, що керівника митниці не можна зняти просто тому, що захотілося, а можна зняти лише по результатам незалежного аудиту, так як це, наприклад, працює з НАБУ. Ми побачили проблему про те, що людина приходить керувати митницею, але заступників призначають окремо, і абсолютно більшість часу до останнього місяцю роботи я, власне, був на митниці один. Ну, тобто там мої заступники з'явилися у мене вже майже там перед звільненням. Одна людина взагалі з'явилася за 2 тижні до того, як всіх і звільнили. От, окей, значить, тоді додаємо в закон про те, що керівник митниці сам призначає собі заступників, знову ж таки, по такої моделі, як і НАБУ, для того, аби на митницю приходила команда, а не людині ну зв'язували руки і не було навіть ресурсів, крім боротися. Те ж саме стосується і конкурсів, і переатестації. Це взагалі, ну якщо чесно, трошки трагікомічні норми, тому що за великим рахунком це закон, який зобов'язує провести відкритий набір і переатестацію. В принципі, нічого не заважало Кабінету міністрів провести такий конкурс і раніше. Ну тобто для цього не треба був закон. Просто щось не вистачало політичної волі. Окей, раз так, ну значить зараз політичну воля має з'явитися. Прямо прописали, до якої дати все це має трапитись. Тому дуже сподіваюся, що цей закон, так само, як і низка інших пропозицій, які зараз лежать в парламенті на різних стадіях, щось чекає першого читання, щось вже пройшло перше читання і так далі, що вони дадуть новому керівнику чи керівниці митниці більше ресурсів і можливостей, ніж було у нашої команди свого часу. Тобто зараз у нас є, я так розумію, виконуючий обов'язки голови Держмитслужби, йдеться про Сергія Звягінцева. Чи підписання цього закону означає, що буде інший? І, ну, давайте так, чи зрозуміло, а з якого списку будуть обирати кандидатуру? Як це працює? Чи розкажіть нам, як ви це розумієте? Дивіться, я б не хотів робити це персональним, тим більше, що я і свого часу працював з паном Звягінцевим в Міністерстві економіки. Це ж історія не про там Звягінцева чи Нефьодова чи когось іншого. Це історія про те, що на митниці має бути постійно призначений керівник. Цей керівник має бути стабільним, і працівники митниці мають знати, хто їх начальник, а не постійно озиратися через плече на якихось політиків, СБУшників, суддів, прокурорів, я не знаю кого, хто там керує і міняється кожні 3 місяці. Тому що якщо був рік, коли на митниці змінилися 4 виконуючих обов'язки, ну вибачте, ну от, що ви думаєте?
думаєте, що будь-хто буде виконувати наказ цих людей, які змінюються там, як це, їх імен не встигають запам'ятовувати, тим більше наказ, який не хочеться виконувати, бо який страшно виконувати, або де можна постраждати. Тому стабільність тут супер важлива. І це в першу чергу про оце. Стосовно того, з кого будуть відбирати, ну, наскільки я розумію, цей конкурс має бути відкритим. В законі є досить чіткі вимоги до претендентів. Зрозуміло, що, наприклад, вони не можуть бути пов'язані з Росією, у них має бути бездоганна репутація тощо. Але конкурс не обмежує їх в тому, що це мають бути виключно діючі публічні чиновники. Тобто може прийти досвідчена людина з бізнесу, може прийти якийсь, не знаю, українець діаспори, який захоче повернутися і випробувати себе, і так далі. І сама процедура відбору, там, як вже, на жаль, заведено в Україні, ми змушені спиратися на міжнародних експертів, у яких буде переважаючий голос, тому що з політичною волею призначати гарних людей, як ще раз кажу, ну, якось у нас інколи не складається. Тому будемо сподіватися на те, що представники посольств, міжнародних організацій, вони цю політичну волю додадуть українському кабінету міністрів, і з'явиться якась людина, яка справді буде мати і бажання, і спроможності, і мандат митницю реформувати. Пане Максиме, ну ви точно знаєте про те, що, знову ж, одного керівника недостатньо Держмитслужби, ви тільки що про це говорили, так, що там заступники, яким чином вони призначалися, коли призначили заступників вам, так, в який момент, коли ви там працювали. Але зазвичай ми, коли говоримо навіть на такому побутовому рівні про те, що відбувається на українській митниці, то зазвичай говоримо про тотальну корупцію. Так, з найнижчих до найвищих рівнів. Що це дуже довго триває, це і певний спадок ще радянський, і, звичайно, все те, що відбувалося за часів відновлення незалежності України, точно не сприяло тому, щоб чесні митники працювали так і не брали хабарі, і не пропускали ті вантажі, які, скажімо так, трошечки інші, ніж зазначено в документах. То що в цьому законі може це змінити? Дивіться, проблема, яку ви піднімаєте, вона набагато більш комплексна, ніж лише один цей закон. Бо, звичайно, я тут скажу непопулярну річ, якби мені б легко було якраз погодитися з вами, проклинати поганих митників, які не дають нам жити, всі корупціонери їздять на Rolls-Royce'ах і так далі. Але проблема, на жаль, ширша. Тобто, знову-таки, не виправдовуючи поганих митників, але на митниці є і досить велика кількість чесних і професійних людей. Питання в цілій корупційній екосистемі, яка склалася навколо кордону, яка складається не тільки з митників, але і з СБУшників, з прикордонників, з працівників Бюро економічної безпеки, з суддів, з місцевих органів влади, з специфічного бізнесу, так званих карго-операторів, Бусіка, Пічаков і багато-багато кого іншого. Якщо ми хочемо про те, щоб ситуація змінилася, нам треба дивитися на це холістично. Тобто треба дивитися на всю сукупність історії. Не тільки на те, що треба перетестувати митників, а це категорично необхідно. І необхідно тим, хто пройде перетестацію, звичайно, підвищувати зарплати і давати гідні умови роботи, і забезпечувати їх обладнанням, і технікою, і формою, і багатьом чим іншим. Але необхідно дивитися і на інші речі. Ну, наприклад, там у багатьох випадках у контрабанди економічні причини. Контрабанда з'являється не тому, що просто, ну, от, якісь погані люди, знаєте, як орки Саурона, які просто чомусь зранку вирішили жити не по закону. А з'являється тому, що є економічні стимули цим робити. Інколи ці економічні стимули, да, більше пов'язані з жадібністю і бажаннями там уникнути оподаткування. Інколи вони пов'язані з заплутаним законодавством. Інколи вони пов'язані з монополізацією ринка, який призводить до того, що в Україні ціни на деякі види, наприклад, побутової техніки вищі, ніж в Європі. Ну, це ж абсурд, ну, якби в достатньо бідній країні ціни вищі, ніж в Євросоюзі. Люди це бачать, звичайно, виникає попит на контрабанду. Є такі ж самі питання, наприклад, пов'язані з сертифікацією, яка не дозволяє легко ввести щось в Україну. Є питання з паралельним імпортом, коли
великий виробник просто диктує монопольні ціни і не дозволяє знову-таки легально купити цей товар в іншій країні і привезти. І багато-багато інших. Тому, на жаль, на це треба дивитися, ще раз кажу, сектор за сектором і шукати якісь рішення, які дозволяють обілити ринок. Звичайно, це, ще раз кажу, не заперечує того, що потрібно міняти персонал, потрібно встановлювати прозорі KPI, потрібно проводити переатестацію і виганяти абсолютно бездар або корупціонерів, потрібно працювати з молоддю і залучати туди людей з бізнесу, людей, які щойно випустилися з митної академії або з інших університетів. Все це безумовно треба робити, але не можна сконцентруватися тільки на таких, здавалось би, простих рішеннях. От у нас є 1000 корупціонерів, зараз ми їх якось ідентифікуємо, вигонимо і заживемо. На жаль, такого не буде. Це я вас зрозумів, і це дуже добре, що ви це пояснюєте. Але от та сама переатестація всіх працівників митниці, ви сказали про те, що це могло би відбутися і до того, як був підписаний цей закон президентом Зеленським. А як це виглядає? Я маю на увазі на практиці. Що відбувається? Чи це просто анкети, які заповнює кожен працівник, і вони далі аналізуються? Бо тут можуть виникнути запитання, що ж ви тоді можете зрозуміти про цю людину? Чи це якісь... не знаю, індивідуальні, хочеться сказати, консультації, але мається на увазі індивідуальні розмови з кожним працівником. А як це на практиці працює? Безумовно, конкретні правила буде вже затверджувати новообраний керівник чи керівниця митниці, і буде погоджувати Міністерство фінансів, але принаймні моє бачення, як я бачив цю історію, це, звичайно, проведення анонімних тестів, де людину випадковим чином їй даються питання на знання митного законодавства, на знання основних процедур і того, з чим вона стикається в своїх посадових обов'язках, тому що, зрозуміло, у людини, яка займається закупівлями чи капітальними інвестиціями, треба питати одне, а у людини, яка оформлює, не знаю, ядерне паливо чи зерно, треба питати зовсім інше, має бути інший багаж знань. Звичайно, потрібно перевіряти і певний бекграунд людини, для цього у нас є ціла низка антикорупційних органів, які цілком можуть надати інформацію, яку людина, має пройти якийсь аналіз доброчесності і принаймні дати якісь відповіді на питання, звідки ж з'явилися оці самі Rolls-Royce, вілли і багато чого іншого. І на перетині цих професійних знань і питань доброчесності, напевне, мають бути якісь 10% найгірших працівників, які мають бути автоматично звільнені, і 10% кращих, які мають бути автоматично підвищені. Тому що це теж дуже важливий елемент, оскільки це питання не тільки в тому, щоб якось подякувати тим працівникам, які працюють гарно. Але це питання в тому числі і розірвати оцей корупційний клановий зв'язок між митником і його безпосереднім керівником. Оскільки можна бути скільки завгодно великим реформатором, сидячи в офісі в Києві, але за великим рахунком кожен працівник на кордоні, він орієнтується на того, кого він бачить перед собою кожен день. І дуже важливо, ще раз повторюся, цей зв'язок якимось чином, якщо не повністю розірвати, то хоча б зменшити, аби люди не настільки боялися того, що якщо вони почнуть працювати завтра більш якісно, то їх просто десь згноять в нічних змінах. Також зрозуміло, що саме проведення цієї переатестації, воно буде стикатися з певними технічними проблемами. Необхідно забезпечити, щоб питання були справді рандомними, щоб їх не зливали один одному, або не передавали якісь шпаргалки. Необхідно забезпечити вчасне, просто не знаю, банальну наявність комп'ютерів, можливість того, щоб люди пройшли в якихось незалежних умовах це тестування досить швидко, щоб воно не розтягнулося на рік, і відповідно усна мова переказувала один одному, які питання задаються, і так далі, і тому подібне. Ця історія, в якій мають саме допомогти наші міжнародні партнери, у нас є декілька великих програм технічної допомоги. Це в першу чергу EU4BFM від Європейського Союзу, це проект USAID REPRO, який стартує вже на початку наступного року. Тому ще раз повторюся, я дуже сподіваюся, що у нового керівника чи керівниці буде набагато більше інструментів і ресурсів робити реформи, ніж було свого часу в 2019 року у мене.
Розумію. Тут, звичайно, зазначено те, що має бути підвищення зарплат митників на рівні закону. І тут запитання, який рівень зарплат зараз? Я впевнений в тому, що коли ви працювали на митниці, тобто керували Держмитслужбою, що ви спілкувалися з митниками про їхні зарплатні, то що ви чули? Бо в нас ж є зрозуміла, дуже популістична думка про те, що навіщо підвищувати зарплатні чиновникам, вони ж все одно крадуть. Чи з маленькими зарплатнями, чи з великими. Ви точно з цим стикалися мільйон разів, я маю на увазі з такою думкою. Тут знову-таки треба пояснити про те, як з економічної точки зору працює митниця. Да, справді у нас є пункти пропуску або посади, на яких людина теоретично може стати мільйонером. І такі посади треба просто намагатися елімінувати. Елімінувати ось ці точки, де збирається відповідальність, де збирається можливість прямого там втручання в рішення для того, аби було менше спокуси. Тому що абсолютно погоджуюсь, таким людям хочете платити $1000, хоч $2000, хоч навіть $10000 на місяць, вони все одно можуть вкрасти більше. І саме тому я й казав, що реформа не може складатися лише виключно з переадаптації кадрових рішень або виключно якихось IT-рішень. Наприклад, в даному випадку необхідне переведення митниці на єдину юридичну особу, коли у нас просто не буде оцих керівників регіональних митниць, про яких отак от з придиханням всі говорять, про керівник Львова, керівник Одеси, і це, знаєте, ого, яка людина на все життя забезпечить. А порядовим митникам, ну повірте мені, стоячи на пункті пропуску і перевіряючи машини, легкові машини, які їдуть в Європу або якихось, на жаль, біженців, ну навіть при всьому бажанні, там особливо нема де брати хабарі, перевіряючи вагони, з яким везеться вугілля, на наявність там прихованих цигарок, ну там фізично нема де брати хабарі. Ну не можна просто заховати в вугілля $100 і митнику натякати, от знайди там сам вночі ці $100 залишаться тобі. Тому тут необхідно все-таки просто там в якійсь перспективі зрозумілій прийти до межі, яка на митниці теж дуже легко вимірювана. У митника є контрагент, з яким він працює кожен день. Це митний брокер. Більше того, митні брокери дуже часто це колишні митники. І тому зрозуміло, що їх зарплати мають бути десь порівняні. Не може бути такого, що людина працює на митниці і заробляє там 10000 гривень, а після цього вона переходить в приватний сектор і починає заробляти там 20 чи 25 тисяч гривень. Зрозуміло, що в таких умовах, ну, як мінімум, буде дуже великий диспаритет в якості роботи. І тому нам необхідно поступово підняти цю межу до рівня митних брокерів. Зрозуміло, що ця історія має бути обов'язково пов'язана з переадестацією і перевіркою на доброчесність. І зрозуміло, що вона має бути пов'язана з встановленням конкретних KPI. Бо якщо платники податків будуть платити вищі зарплати митникам, то вони абсолютно справедливо мають розраховувати і на вищу якість роботи. Але треба все-таки набратися мужності і це зробити. Бо інакше ми так і будемо, вибачте, в цьому замкненому колі, чого бідний, бо дурний, а чого дурний, бо бідний. Але все-таки, який рівень зарплат зараз на митниці? Дивіться, я думаю, що цей зарплат можна в рівень зарплат, повторюся, можна дуже об'єктивно визначити для кожного регіону, провівши просто дослідження того, який рівень зарплат в цьому регіоні у митних брокерів. Зрозуміло, що він буде відрізнятися, і, напевно, там в великих містах він вищий, ніж в селах. Але ще раз повторюся, його можна визначити об'єктивно, просто по аналізу тих же самих там WorkUA, Robot.ua, якихось інших сайтів з пошуку людей і банальним якимось опитуванням. Тому мені здається, що для нового керівника не буде дуже великою проблемою знайти цей ринковий рівень. Зрозумів вас. Пане Максиме, дякую вам за цю розмову. Максим Нефьодов, співзасновник технології прогресу, екс-голова Держмитслужби, був з нами на зв'язку. Нагадаю, що сьогодні президент України Володимир Зеленський підписав закон номер 6490-д. Ну, ці цифри нам нічого не говорять, але йдеться, звичайно, про перезавантаження митниці. І є декілька пунктів, які дуже важливі пункти, які цей закон передбачає. По-перше, прозорий конкурс на посаду голови Держмитслужби. Все це має відбуватися за участі міжнародних організацій. Незалежний аудит митних органів, переатестація всіх працівників митниці і також підвищення зарплат на рівні закону. Знову цей закон
закон розблоковує 6 мільярдів допомоги, 6 мільярдів доларів допомоги для України. Цитую тут я зараз автора цього законопроекту Ярослава Железняка, що це структурний маяк від Міжнародного валютного фонду, Світового банку і США. Чи вдасться таким чином очистити митницю, ми подивимося. Дуже важлива тема, дуже важлива сфера. Будемо спостерігати. Далі новини, після новин мої колеги продовжать цей ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.